які, до речі, є традиційними на Полтавщині і проводяться дуже часто, вони об'єднують нас, вони постійно нам нагадують, що ми одна нація, що ми українці. Решетилівська весна – це особливе свято, тому що, перш за все, ним опікується голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький, ваш земляк. Ну і ще тому, що воно відбувається в окрузі, який я представляю як народний депутат, 147-му виборчому окрузі. Тому воно відбувається, мабуть, по-особливому. Хотілося побажати вам міцного здоров'я, щоб такі свята вони були традиційними, незважаючи на ту ситуацію, яка у нас два роки практично із ковідом, щоб вони були такими масовими, щоб ви тут відпочивали і, перш за все, розуміли, що ви захищені, що ви живете в прекрасному місті, місті Решетилівка, яке постійно розвивається, постійно будується, і це не можна не помічати. І проводили гарно свій вільний час. Ну і на свята обов'язково треба приходити з подарунками, тому ми з Олександром Юрійовичем такий подарунок сьогодні обов'язково зробимо, буквально 10-15 хвилин. Ми відкриємо сучасний дитячий комплекс, який ну, дуже гарного, як мені сказали вже, гарної якості, гарного рівня, багато дітей, а це основне. Якщо є багато дітей, значить є розвиток цього міста, є розвиток Полтавської області, є розвиток держави. Тому святом вас, відпочивайте, гарного всім настрою, миру, добра і всього самого-самого найкращого.